Гордіс налічує віки, київська русь, козаки. Мазепа, хмельницький. Князь. Володимир Хоривща, Кіли. Вітясни. Михайло Грушевський. Перелік безмежний. Це наша історія незалежної. Доброго дня, шановні учні. Я Мартиню Колена. Вчитель гімназії 153 імені Олександра Сергійовича Пушкіна. Сьогодні у нас історія України, 10 клас, тема нашого уроку радянізація західноукраїнських земель. Що таке радянізація? Ви добре знаєте, що це зведення всіх проявів економічного, суспільно політичного та культурного життя до радянського зразка, тобто західноукраїнським землям. Треба було пережити дуже швидко ті процеси, які досить довго відбувалися на українських землях, які були у складі Радянського Союзу. Але для того, щоб розглянути з вами, що ж таке радянізація, як вона відбувалась, нам треба пригадати перше, як ці землі опинилися у складі Радянського Союзу. Отже, почнемо. Перед нами вже добре відоме вам фото. Це підписання пакту про ненапад, пакту Молотова Ріббентропа. Він був підписаний 23 серпня 1939 року. Договір передбачав ненапад на 10 років. Але навіть не це головне. А головним був таємний протокол, який до нього додавався. І саме тут. Було розподілено сфери впливу між Радянським Союзом та Німеччиною у Європі. Давайте звернемо увагу, яких українських земель стосувався цей договір. Отже, кордон сфер інтересів Німеччини та СРСР буде приблизно проходити по лініям річок Нарев Вісла, Сян. Тобто вони ділили другу річ Посполиту Польщу. А також зацікавленість СРСР. У Бесарабії. Отже, відповідно до цього таємного протоколу, 1 вересня 1939 року Німеччина. Порушує кордон із Польщею, починає план Вайс і починає вторгнення у польські землі. Було створено дві групи армії група армії Північ і група Армії Південь, які півколом оточили польські землі. Е, наступ здійснювався достатньо швидко за рахунок оточення польських частин, е, за рахунок знищення німецькою авіацією польських літаків, аеродромів, за рахунок переривання засобів зв'язку. І таким чином Німеччина унеможливила завершення мобілізації польських військ. Вичекавши 17 днів, відповідно до договору, підписаного з німцями, у війну вступає Радянський Союз. Ми добре пам'ятаємо цю ноту радянського уряду, яку вручили польському послу Гржбовському. Мова йшла про те, що польський уряд фактично більше не існує і ситуацію в Польщі він не контролює. Тому радянський союз перебирає на себе обов'язок захистити єдинокровних братів українців та білорусів і наказ далі командуючому це ввести війська. У західну Україну та Білорусію було створено два фронти: український, який очолив Семен Тимошенко, та білоруський фронт, який очолив Михайло Ковальов. Ви пам'ятаєте, що поляки, довідавшись про напад Радянського Союзу, якого вони абсолютно не очікували, розуміють це як зраду. І вони дають наказ не чинити опору радянським військам. Тому радянські війська просуваються досить швидко і вони захоплюють Львів, вони під... зустрічаються із німецькими військами. Я хочу вам е зацитувати, як львів'яни. Зустрічали Червону армію. Ми знаємо, що в Червоній армії розповсюджувались листівки радянським командуванням, де декларувалася дуже красива мета звільнити від польських панів, захистити від німецьких окупантів. Тобто, Червона армія йшла туди як визволитель. Давайте подивимося, що являла собою ця червона армія очима Львів'ян. Мешканці міста відразу ж відзначили, що совєти були худорлявими і з почорнілими обличчями. Вони помітно відрізнялися від тієї російської армії, яка була там в 1914 році. Очевидець Костельник, не приховуючи розчарування, записав: справжнє обличчя большевицького війська пізнав я аж тоді, коли вперше побачив більший відділ піхоти. Коліна тремтіли мені з сорому перед поляками. Бо все ж це було військо держави, якою складовою частиною була й моя Батьківщина Україна. Юнаки почорнілі з нужди, здригльовані, гнилий гарбуз, без життєвої сили, ледве ногами волочили. Якийсь солдат, що йшов скраю, побачив сухар на хіднику, схопив його і жадібно всунув ворота. Ось що являла собою переможна Червона армія. Як зустрічали львів'яни червоноармійців, одні кричали Ура і раділи, тому що їх звільнили від поляків, інші, дивлячись на такий нужденний вигляд Червоної армії, задумалися, а що ж буде з нами, якщо ця армія так виглядає. Але так чи інакше, уже територія Західної України була окупована. Польщу розчленували Німеччина і Радянський Союз. І вже 22 вересня у Бресті та деяких інших містах були проведені спільні паради. На даному знімку ви бачите Гейнс Гудеріан і радянський командарм Семен Кривошеїн. По завершенні розчленування Польщі радянський та німецький уряд підписують ще один договір, і це договір про дружбу і кордон 28 вересня 1939 року. Ми вже говорили з вами про те, як змінився кордон, про те, що Радянський Союз віддав частину раніше запланованих собі земель, він поступився Німеччині, але за певні, звісно, преференції і собі. Отже. Ми з вами зрозуміли, встановили, повторили, яким чином західноукраїнські землі, які перебували у складі Польщі, потрапили до Радянського Союзу. Але е, у документі ми з вами бачили ще одну територію, яка дуже цікавила Радянський Союз. Це була територія Бесарабії, яка входила до Румунії. Звісно, що тут не обійшлося без пропагандистських заявок про те, що там так само треба рятувати західноукраїнське населення, населення Бесарабії. Тому була проголошена нота нота румунському уряду, у якій радянський союз вимагав повернути. Ці землі. На, якій підставі? На тій підставі, що там єдинокровні брати українці і що ці землі раніше входили до складу Російської імперії, не очікували довго, і 28 червня 1940 року Радянський Союз вводить свої війська у Бесарабію. Командує цими військами Георгій Жуков. Але як тільки ці війська були введені у Румунію, то в 40-му році там вже мова не буде йти ні про які референдуми, ні про які опитування. І про українців так само забудуть. Там навіть не будуть виходити вже українські газети. Вони будуть виходити румунською, молдавською, ще якісь мовами, але українською мовою будуть виходити газети тільки в Чернівцях. Не буде там ніякого референдуму, бо вже з тими війна і демократичні якісь такі посили в сторону країн заходу вже будуть зайві. А тепер давайте розглянемо з вами, як відбувається радінізація у новоприєднаних землях землях Галичини та Бесарабії. Отже, наступне, що ми розглядаємо з вами, сам процес. От хочу звернути увагу на те, як відбувався процес включення Західної України до складу СРСР. Отже, етап перший захоплення Галичини Червоною армією дуже швидко, 17 вересня по 28 вересня 39-го року. Далі, подивіться, будь ласка, уважно: вибори до народних зборів краю. 22 жовтня вже вони проходять під окупацією Червоної армії. Проходять так звані вільні вибори. Далі народні збори проголосили. Перше встановлення радянської влади і друге декларацію про входження західної україни до складу УРСР. і вони дають подання подання у Верховну Раду радянського союзу про те, щоб їх включили до складу радянського союзу. Розроблено було надзвичайно швидко вже 1 листопада 1939 року. Верховна Рада СРСР приймає рішення прийняти західну Україну до складу СРСР. І, звичайно, їй вторить Верховна Рада України. І 15 листопада Верховна Рада УРСР постановила. Прийняти Західну Україну до складу УРСР і воз'єднати тим самим великий український народ у єдиній державі, ось так із дотриманням дотриманням деюре якихось поверхових таких норм, і демонструючи волевиявлення українського народу, було включено українські землі до складу радянського союзу. Перед вами делегати народних зборів, вони стоять перед оперним театром, і ця світлина дає нам яскраве уявлення, що вже тоді відразу, фактично, по приходу Червоної армії починає формуватись культ особи Сталіна. Ось у нас портрет Сталіна, і з одного боку у нас українці, західні українці, відчувають на собі уже формування культу особи Сталіна, а з іншого боку, у закерзонні культ особи Гітлера. На що спирається культ особи? На військо. Зверніть, будь ласка, увагу, уже фактично відразу проводять парад радянських військ, щоб ніхто не сумнівався, на чому буде триматися дана влада. Отже, радянська влада тут була встановлена. Про те, як встановлювалася радянська влада у Північній Буковині і Бесарабії, ми з вами вже проговорили. І так, Плебісциту тут вже було не потрібно, а шлях той самий просто ввести війська. Отже, радянізація може наступати. Тепер, коли ці території захоплено, їх треба звести до єдиного зразка з Радянським Союзом, провести таку собі уніфікацію. Давайте подивимося, що ж було характерне для Радянського Союзу. Ну, спочатку, звісно, це органи влади. Однопартійна система, націоналізація землі та власності, репресії проти так званого нетрудового населення, культурна революція, колективізація, індустріалізація. Я нагадую вам, що ці всі процеси Радянська Україна вже пройшла починаючи із 20-х років. А Західній Україні це ще тільки треба було пережити. Отже, перше. Це створення органів влади. Зрозуміло, що треба було змінити адміністративно-територіальний устрій, що, перш за все, зробила радянська держава. У 1939 році на тих землях, які відійшли е, до України від Польщі, було створено шість областей: Волинську, Рівненську, Львівську, Дрогобицьку, Тернопільську і Станіславську. Після Анексії Бесарабії було створено Молдавську РСР і була віддана Хотинщина і Чернівці до України, і там була створена Чернівецька область, і Ізмаїльська область була так само передана Україні. Коли створювалась Молдавська РСР, то було ліквідовано молдавську автономію, яка була у складі України, і землі Придністров'я, які, до речі, були переважно все-таки заселені українським населенням, було передано Молдавській РСР, яка була створена 2 серпня 1940 року. Отже, до України в 39-40 році відійшли. Такі західноукраїнські землі, які вдійшли від Польщі, це шість областей, і дві області, які дісталися від Румунії: від Румунії Чернівецька та Ізмаїльська область. Що ж побачило населення Галичини по приходу Червоної армії, крім парадів? А тут вже почалися і приємні сюрпризи, і неприємні. Почнемо з неприємних. Але до цих неприємних українське суспільство поставилося досить спокійно і досить лояльно. Почалися арешти. Кого заарештовували? Заарештовували польських офіцерів, польських осадників, польських чиновників. Українці споглядали на це достатньо спокійно, вони не дуже добре ставились до поляків. Один із очевидців Федір пігідо Правобережний писав, за два тижні після гітлерівського нападу на Польщу Кремль простяг руку братньої допомоги західним братам. Крім численних потягів із запломбованими вагонами, вщерть наповнених польськими офіцерами, що їх вивозили десь на схід, крім того, як офіцери ці через вікна намагались виміняти в людей, що проходили повз вагони шматок хліба за золоті персні, годинники та срібні цигарчники, а згодом, крім численних потягів, також запломбованими вагонами під охороною НКВД, у яких вивозили. Визволених від капіталістичного ярма та разом уже і від зайвого особистого майна вчителів, священників і селян, українців та білорусів у далекі табори Кулими, Мурманська та інші здравниці курорти соціалістичної батьківщини трудящих. Отже, кажу крім тих транспортів, я мало що бачив тоді гідного уваги. Всього. Було депортовано більше мільйона 200 тисяч осіб. Перші депортації почалися вже відразу в 1939 році. Ось цей промовистий документ є насправді надзвичайно жахливим. Подивіться, як ставиться Пігідо правобережний до того, кого вивозили поля... польських офіцерів, як їх вивозили, а їх ніхто не годував. Вони намагались вимінити те, що в них було, хоча б на кусок хліба. Кого вивозили вчителів, священників, селян, українців і білорусів? І от ті люди, які все це спостерігали, вони й мали задуматись, а що ж нам принесла радянська влада? В цей же час радянська влада, щоб менше було кому думати. Ліквідує всі політичні партії, які були на Західній Україні. Організації було закрито Просвіту, було закрито наукове товариство імені Шевченка. Лише організації українських націоналістів вдалося зберегти мережу своїх місцевих осередків. Вона чинила владі опір, справедливо вважаючи цю владу окупаційним режимом. Проте ми пам'ятаємо, що в 1940 році ООН розкололася на ОУН Мельника і ОУН Бандери, так звану ОУН Революційну. І вони дуже часто суперничали один з одним, мало того, вони не просто суперничали, а ворогували, чим наносили шкоду спільній справі, спільній боротьбі. В січні 1941 року НКВС організувала у Львові гучний процес над 59 членами ОУН. 42 особи були засуджені до смертної кари. Зрозуміло, що метою цього процесу було залякати населення, продемонструвати їм те, кому насправді належить влада у цій країні. Е, нова влада продовжувала. Діяти в ключі радянської влади. Обов'язковим елементом якого було, це, крім ліквідації партій, ліквідація приватної власності. Були націоналізовані Земля. Її надра, промислові підприємства більше двох тисяч підприємств і звичайно заклади торгівлі, банки. Радянська пропаганда наголошувала, що віднині українці, тобто колишні громадяни Польщі та Румунії, повноправні громадяни, і що вони користуватимуться тепер всіма правами і благами у радянській державі. На підприємствах були створені профспілки. Радянські профспілки, і за їх участі визначалося, що потрібно для підприємств. Зрозуміло, що це була така показушна дуже діяльність. Ті замовлення, які робилися, що необхідно підприємствам, негайно виконувалися на підприємствах Надніпрянської України, і все дуже швидко постачалося в Західну Україну, щоб продемонструвати, як насправді. Буде добре їм у єдиній сім'ї. Запроваджувався восьмигодинний робочий день замість 13-14 годинного робочого дня. Істотно зросла заробітна плата робітників. Буквально за кілька місяців було ліквідовано безробіття. І, що дуже цікаво, тим українцям, які не могли собі знайти роботу, у Галичині та Буковині пропонувалося їхати на заробітки на Донбас. І вже з вересня 39-го року, по червень 41-го року, працювати на шахти Донбасу і на підприємство Донбасу виїхало 17 тисяч, а з Буковини 14 тисяч. Вони їхали, причому добровільно. Вони послухали пропаганду е професійних агітаторів, радянських робітників, які приїздили. Ось один із них тут проводить агітацію. І розказує, як добре їм буде працювати на підприємствах Донбасу. Але робітничого класу насправді на західній Україні було дуже мало. Робітників налічувалося ну трошки більше 8%. Але основну масу населення все-таки складали селяни. І треба було вирішити аграрне питання. Що ж було зроблено у аграрному питанні? Зрозуміло, націоналізовану землю. Але що робила радянська влада в 20-30-х роках? Пам'ятаєте, для того, щоб заспокоїти селян, у період небу землю повернули в користування селянам, і це спрацювало. А потім землю почали колективізовувати уже е, наприкінці 20-х, на початку 30-х років. Нова хвиля була. Але перед цим треба було ще ліквідувати куркульство як клас. Отже, щось подібне треба було провести і тут, але значно швидшими темпами. Ну, ви розумієте, що тут дещо були простіші завдання у радянській. Влади. Тому що куркулів тут так багато не було. Переважно земля належала польським поміщикам. А оскільки вони вже були ліквідовані, то боротьба з куркульством не виглядала такою агресивною дуже діяльністю і масштабною діяльністю. І так селянам роздають землі. Зверніть, будь ласка, увагу: ідуть селяни дуже радісні і усміхнені ділити панську землю. А, ви знаєте, на що я звернула увагу, коли розглядала цю світлину. А на хати, які тут? Чим вони вкриті? А вони явно вкриті не соломою, так як це було, і не очеретом, як це було на Наддніпрянській Україні. І люди йдуть не босі, а вони йдуть взуті. І досить непогано одягнуті. І це ще зайвий раз нам підкреслює, що як би там не було, але на Західній Україні як би важко не було під поляками, але матеріальне становище українців було значно краще, ніж на Надніпрянській Україні. Радянська влада звичайно планувала створювати колгоспи. Але робила це досить повільно. Не можна було відлякати відразу західних українців, щоб не отримати такий великий опір. Спочатку було створено 182 машино-тракторні станції. Це було дуже великим благом. Ви пам'ятаєте, що машино-тракторні станції отримували за державний кошт, і вони повинні були в даному випадку обслуговувати поки що не колгоспи, а приватні селянські господарства. Звичайно, що селяни сприймали такі нововведення. Поки що на ура, але ми з вами яскраво бачимо, що радянська влада відверто використовувала політику батога і пряника. З одного боку, вона роздає землю, з іншого боку, вона арештовує, вивозить, розстрілює, проводить судові процеси. А на землі починає створювати колгоспи. І на 1 червня 1941 року вже 140 тисяч селянських господарств було об'єднано у 2600. Колгоспів, тобто ми бачимо, що все-таки політика радянської влади була досить така поступова, але настирлива в даному випадку. Потихеньку, але колгоспи створюємо, робимо свою справу. Давайте розглянемо ще одне культурна революція. Що таке культурна революція? Зміна свідомості людини. Перш за все. Давайте пригадаємо в Надніпрянській Україні, як відбувалась культурна революція? Атака русифікацією не вдалася, тоді там перейшли до коренізації або до українізації. Яка була її мета виховати корінні кадри з української національності? Або якщо ми копнемо глибше, то ми можемо сказати, що радянська влада хотіла присадити комуністичні ідеї на український ґрунт, використовуючи українську мову. І дещо з українських традицій, але дещо. Отже, тут головна мета українізації це привити комуністичну ідеологію. Теж саме потрібно було зробити і на західній Україні для цього нічого не шкодували. Сюди вкладалися великі гроші. Зверніть, будь ласка, увагу, Олександр Довженко. Виступає на мітингу в 39 році, це як зразок того, що сюди були кинуті кращі кадри української інтелігенції. Вони мали агітувати західних українців за радянське життя. Повідкривалися театри, відкрилися школи, масово ставились українські спектаклі в театрах, де вони і не мріяли, коли що там будуть грати українські спектаклі. З'являються хорові колективи, відкриваються лікарні, відкриваються медичні частини навіть у селах. Це було настільки дивовижно для західних українців. Що вони знаєте, розгубилися чи підтримувати радянську владу чи ні? Оце і є та така хитра політика пропаганди. Е, дивіться, у школах починають навчати українською мовою, та про це можна було тільки мріяти. Але що будуть викладати дітям? А оту от саму комуністичну ідеологію, яку будуть потихеньку протягувати десь потихеньку, а десь і дуже нав'язливо через шкільні предмети для такої пропаганди. Е, і не тільки для пропаганди, а й для роботи для того, щоб створити робітничий клас і ніби вкинути туди своїх агентів. На західну Україну завозилось дуже багато українців із Надніпрянщини. Подекуди ці українці викликали щиру посмішку західних українців. Над ними нерідко потішалися, бо це були малоосвідчені люди. Ось я хочу вам зацитувати один із таких спогадів. Перші зайди до Західної України, починаючи від червоноармійців, отримали суворий наказ на всі питання. Як там у вас є? А це ж всіх цікавило, що їх цікавить? Відповідь все чудово. Особливо ще на питання, чи всього є досить? У нас все є. Іншої відповіді ми не чули: а цукор у вас є? Єсть. А мануфактура є? Та є мануфактура. Люди мало не з явним насміхом запитували: а помаранчі у вас є? Точно так є. А де ж їх роблять? Було далі на запитання відповідь так на фабриках. Мій знайомий студент Козловський, їдучи потягом до Львова, питався свого супутника, чи можна купити у вас косинус? Червоноармійць не вагався. Да, продається в крамницях. Ну і по чому по три рублі фунт. Одначе наказ є наказом, але деякі стидались признаватись до державного жибратства. Для молодих це вже було нормальним явищем. Проте деякі і дуже зрідка могли відверто сказати, коли в них запитували про голодомор, чи правда, казали так. Але влада схаменулася і вимерла тільки половина людей. Схаменулись, що треба ж комусь обробляти землю. Тому нас ще лишили жити. Ось так дуже поволі західні українці дізнавались, що таке є совєтська влада. В перші ж місяці е, приходу радянські чиновники намагалися проводити уже випробувану антицерковну політику, і це окрема розмова про антицерковну політику. Але тут вони зіткнулися з тим. Чого вони давно не бачили, населення Західної України було дуже набожним. І священники греко-католицької церкви користувалися надзвичайно великою популярністю. І деякі священники говорили комісарам, які туди прийшли, що ну, населення нас більше слухається. І радянська влада не змогла відразу винищити ні священників, ні греко-католицьку церкву. Але радянська влада вміла робити крок назад, але тільки для того, щоб потім ще сильніше затягнути зашмург на шиї. Так само буде і тут ми з вами знаємо, що в 1946 році Греко-католицьку церкву буде ліквідовано. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, як такі українські землі, як Галичина, Волинь. Північна Буковина та Ізмаїльщина потрапили до складу Радянського Союзу. Ми з вами побачили, як відбувалось встановлення радянської влади, нібито із дотриманням демократичних процедур, принаймні у Галичині та на Волині. А також ми з вами розглянули, що собою являла радянізація та як вона проходила. Ми переконалися, що процес радянізації був складним і неоднозначним. Щось радянській владі вдалося зробити відразу, а чогось вона вирішила почекати, щоб здійснити свої плани. Але на цьому радянізація західноукраїнських земель не закінчилася. Буде ще другий період радянізації, по завершенню радянсько-німецької війни. А зараз наш урок закінчено на все добре.